Друзі, всім привіт! Нарешті вийшов цей новий випуск «Чим дихає ринок» на каналі «Шарєвський маркетинг». І починається шоу! Розбираємо новенькі рекламні кейси, вчимося у найкращих. Поїхали! І перший кейс летить до нас із алкогольної індустрії. Уявіть собі, період пандемії, карантин, всі бари закриті, алкогольні виробники просто втрачають гроші. Ну, звичайно, не ті базові, які там пляшка вина або пляшка горілки. Ні, нішова алкогольна продукція втрачає гроші. Але на допомогу приходять сучасні технології. Один із найбільших виробників алкогольної продукції, холдинг, який називається Diageo, я сподіваюся, правильно прочитав, вони володіють 40 найпопулярнішими брендами алкоголю. Серед них це Guinness, Johnny Walker, Gordon's, Captain Morgan, Baileys і так далі. Словом, вони всю свою стратегію завжди будували на взаємодії з барами, з барменами. Вся їхня дистрибуція із самого початку відбувалася з того, що вони приходили до бару, вішали там свої постери, лайтбокси, роздавали, навчали. Словом, алкоголь поширювався через барменів як звичка споживати щось цікаве вечором в п'ятницю. Але бари закриті, бармени сидять без роботи. Що робити? Вони найняли цілу армію контент-кріейторів. Вони створили з нуля академію нових барменів. І люди, які зараз сидять на карантині, не знають, чим зайнятися у вільний час, той час, коли вони ходили по барах або ж просто гуляли, вони почали освоювати нову професію бармена. Все починалося з того, що вони робили просто прямі ефіри в Фейсбуці про те, як можна зробити той чи інший коктейль. Але поступово це все вилилося у повноцінну академію, де ви можете отримати професію, отримати сертифікат від цієї компанії і стати барменом після того, як закінчиться пандемія. Ну, по-моєму, це просто геніально. Через те, що коли закінчиться карантин, а на сьогодні цей курс пройшло вже більше 10 тисяч людей, в світі з'явиться, ну, як мінімум 10 тисяч барменів, які знають, як робити коктейлі лише на основі брендів цього холдингу. Тобто, хід просто геніальний, хід на перспективу. І продажі максимально виросли в онлайні лише через те, що люди для того, щоб експериментувати з цими коктейлями, закуповували ці всі інгредієнти цього ж бренду для свого навчання. Ну, по-моєму, це геніальний хід конем. І для мене дуже дивно і дуже цікаво, як так сталося, що такий великий холдинг на 40 брендів так швидко зреагував на таку зміну. Вчіться в них. Кількість відвідувань їх сайту зросла майже у 2 рази. До цього було там 600 тисяч, зараз уже 2 мільйони. Продажі через онлайн у них виросли на 850%. Уявіть собі, це величезний холдинг із 40 брендів. Продажі на всі бренди виросли на 850%. Крім того, індустрія отримала десятки тисяч барменів, які вийдуть після пандемії і будуть робити коктейлі лише на основі цих брендів. Це просто геніально і це дуже несподівано, що така велика структура, яка по суті складається із 40 компаній, консолідувалася в єдиній ідеї і запустила цю ідею. Think about. І давайте з вами продовжимо говорити про сучасні технології. Сучасний прогрес вривається, ну, в просто несподівані індустрії. Для прикладу, бренд Ralph Lauren. Ну, ви знаєте ці шмотки. Але це вже давним-давно не просто шмотки. Це IT-компанія, яка займається дослідженням ваших звичок і вподобань. Подивіться на ось цей колаж. Це варіанти стартового екрану, коли ви відкриваєте додаток одягу Ralph Lauren.
Вони трекають абсолютно все, що можуть про вас взнати. Я не говорю про те, що вони знають, яка у вас модель телефону, чи чоловік ви, чи жінка, скільки вам років, скільки часу ви проводите за екраном, як часто ви виходите в інтернет, які додатки ви дивитеся. До речі, в них там навіть є доступ до мікрофону, але це все деталі. Вони знають, які кольори вас найбільше приваблюють, яким кольором необхідно виділити знижку, який крій одягу вас найбільше приваблює, які поєднання кольорів на луках моделей вас найбільше приваблюють, а також вони знають, вибачте мене, і шкіру, колір шкіри моделей, на які ви найкраще реагуєте. Тобто, як ви знаєте, Netflix розуміється на поведінкових факторах абсолютно всіх людей, всіх своїх користувачів, слідкує там за їхньою активністю, за їхніми вподобаннями. Можна сказати, що в цьому додатку Ralph Lauren теж формується серіал спеціально для вас. Тобто, ви відкриваєте додаток, і там все створено тільки заради того, щоб ви купили. Кожен ваш свайп адаптований під ваші вподобання. І якщо ви себе поводите якось не так, як планувалося, то, в принципі, сценарій дуже швидко підлаштовується під те, щоб подати вам необхідну і корисну річ, ну, яка у вас викличе якісь там позитивні емоції. Словом, це вам не розетка з їх повідомленнями про акції на газонокосарки в січні. Цей додаток – це реальне майбутнє. Будьте обережні. Інколи сучасні технології звалюються на голову брендам, які цього не очікували. Є дуже класний кейс із Великобританії про морозиво Little Moons. Наскільки я розумію, зараз там всі від нього фанатіють. Це такі маленькі сфери, які там наповнені чимось смачненьким, і взагалі воно виглядає, ну, дуже апетитно, там такі класні крахмальні якісь текстури із підсолоджувачами, ну, хочеться це з'їсти, коли ти дивишся на відео. В чому суть? Буквально на початку 2020 року там змінилося керівництво. Змінили генерального директора. І я собі так моделюю цю всю ситуацію, що генеральний директор прийшов, все, в принципі, змінилося в 2020 році. Почалася пандемія, і директор по маркетингу дав йому стратегію, каже, затверджуй. Ну, генеральний подивився на це все і бачить, що, в принципі, там зменшили активність офлайнову, збільшили онлайнову, все логічно, там на соціальній мережі виділили якісь бюджети на тест, і якоюсь там стрічкою стояв TikTok. Для тесту там планувалося, за їх розповідями, зробити 15 тисяч переглядів в TikTok і побачити, як взагалі на це все відреагує попит. Сказано, зроблено. Good morning. I just wanted to say that... Почали робити TikTok, запустили там якийсь челендж, зняли пару іміджових роликів. Find it. Whoa. Grab it. Huh. Scan it. Scan it. Wait 5 minutes. Bite it. Mm. Squish it. Stretch it. Love it. Oh, God, it's so good. Що відбулося? За 2 тижні 500 мільйонів переглядів. За ці 2 тижні продажі виросли у 8 тисяч разів. Тобто виробництво почало глохнути. Ніхто не може витягнути цей об'єм. Почали хаотично підіймати ціни, але люди все одно купують. Просто виробництво не знало, що робити. Через те, що це тільки початок пандемії, вони хочуть замовити обладнання із Китаю для того, щоб їм доставили, щоб вони виготовляли ще більше морозива, підняти нову лінію, але вони того не можуть зробити. Тобто завод, хоча це і європейська країна, переходить в роботу в 3 зміни, вони валять це морозиво, ну, просто кілотоннами, і повністю змінили свою стратегію, виключили будь-яке платне просування, залишили лише тільки TikTok, навіть бояться там залучати якихось додаткових зіркових тіктокерів, щоб це все просувати. І зараз, до речі, цей генеральний директор, який підтвердив, який апрувнув цю всю стратегію, є дуже потужним амбасадором TikTok-а. Він зараз виступає на всіх конференціях в онлайні і розповідає про те, що за TikTok-ом майбутнє, і TikTok може вам замінити всіх на світі маркетологів. Тобто такі бувають кейси із сучасними технологіями. Воно, в принципі, і приємно, що продажі виросли на 2000%, але до цього потрібно бути готовим.
Так, то давайте з вами підсумуємо, як взагалі повинен виглядати сучасний карантинний маркетинг. Я не знаю, як інакше це назвати, як фрикційна динаміка. От послухайте, будь ласка, уважно. У вас повинен бути довгостроковий план, буквально на рік. І в цьому плані повинно бути, ну там, припустимо, 20 точок активації. Розбийте ці 20 точок на підготовку по 2 тижні. Зробили, не оглядаєтеся, робите далі. Тобто буквально ви якось активуєте своїх клієнтів раз на 2 тижні, зробили і пішли далі. Ця динаміка була вироблена професійними телевізійниками із Сполученого Королівства. Так як телевізійний контент в період пандемії зараз максимально ефективний і має найбільший попит, то до цього слід прислуховуватися. Тобто, ще раз фіксуємо, ви робите активацію попиту для своїх клієнтів раз на 2 тижні і не озираючись йдете робити наступну. Лише так вас помітять. Вирощуйте завжди свою маленьку інновацію. От буквально. Ви знаєте якусь біль своїх клієнтів. Вирішіть цю біль, будь ласка, креативно. Це може бути якийсь додаток, благо зараз додатків ну просто тисячі. Ви можете за $49 купити клон Uber, на секундочку. Це може бути якісь VR, AR технології, або ж, що мене от недавно вразило, це може бути букет квітів, який дарує стоматолог після того, як вирвав зуб. Ну або там маленька пляшечка алкоголю, якщо цей зуб вирвали у чоловіка. Ця маленька інновація допоможе вам запам'ятатися. Цінність цінності. Дуже важлива штука, хоча і звучить дуже заплутано. Коли ви пропонуєте якийсь товар, з ним повинна йти якась цінність, яка його супроводжує і яка стане тригером для його вибору. Розкажу на своєму прикладі. Уявіть собі, що я, власник маркетингової агенції, заходжу в якийсь серйозний тендер, де є ще 10 таких самих маркетингових агенцій. І всі ми, як один, розповідаємо своє бачення проблеми, пропонуємо якісь там вирішення цих проблем, показуємо своє портфоліо, все однаково. Але я, єдиний із тих 10, тим менеджерам, які проводять тендер, кажу, що я беру всю бюрократію на мене. Мої бухгалтери та юристи підготують для вас всі договори, всі НДА і так далі, і ми це все підпишемо, з вас нічого не треба. Як думаєте, це працює? Поставте себе, будь ласка, на місце менеджера, який буде співпрацювати з маркетинговою агенцією. Я думаю, що він із задоволенням піде на такий компроміс. Забудьте про ідеальність. Ви не ідеальні, я не ідеальний, клієнти ваші не ідеальні, ніхто в цьому світі не ідеальний. Коли ви спілкуєтесь зі своїми клієнтами, то не розповідайте їм, який ви крутий король у своїй сфері, в своєму бізнесі. Скажіть їм просто, що чуваче, у мене є моя компетенція або мій продукт, у тебе є твій ресурс і разом ми досягнемо цілі. Байдуже, яка це може бути ціль. Насититися, з'їсти смачний пиріжок чи побудувати якусь там бізнес-стратегію на 20 років. Ми це все робимо з тобою разом. Ми єдина команда, яка вирішує єдину проблему в рамках своїх компетенцій. Ми не ідеальні, ми не королі і тим більше ми не боги. Будьте персоною, а не персоналізованим. Це дуже філософська порада, але до неї варто прислухатися. Вона означає те, що, слухайте, не будьте роботом, будьте звичайною людиною, будьте максимально людяним, навіть якщо ви – це дуже велика корпорація там із сотень тисяч людей. Люди цінять спілкування. І коли ви спілкуєтеся зі своїм якимось визначеним стилем, то не ви мімікруєте під людей, а люди в процесі покупки або замовлення послуг починають мімікрувати під вас. Ви знаєте те відчуття, коли ти заходиш в своєму старенькому жакеті в магазин «Шанель» і ти починаєш себе відчувати якось не в своїй тарілці. Тут і починається ця мімікрія під великий сильний бренд. От цього досягають преміальні бренди. Лише через те, що вони завжди залишаються собою. Ну, звичайно, не треба себе корчити одразу преміум, але залишатися собою варто. І нарешті, не забувайте про призови до дії. Call to action.
Дослідження недавні показали, що категорія людей 16-24 роки, ці, до речі, люди на наступні 10 років будуть вашими постійними покупцями, вони не бачать буквально кнопку, яка дозволяє купити, якщо та кнопка не виділена якимось специфічним кольором і на ній немає призову до дії. Не бійтеся нікого задовбати. Показуйте і показуйте, призивайте і призивайте, купіть у мене і купіть у мене. Зараз дуже багато брендів уходять в нативний формат реклами. І в цьому всьому, в період фастфуд-контента, вони просто втрачають увагу своїх користувачів. Якщо ви не кричите про те, що треба у вас купити, де у вас купити, як швидко у вас потрібно купити, тому що акція там збігає через півтори години, то у вас просто-напросто не куплять. Запам'ятайте, що клієнтам треба підказувати, що робити. Ну і останнє. Підписуйтеся на мій канал, підписуйтеся на всі соціальні мережі, які є в описі до цього відео. Там я пишу інколи, ну, постійно, розумні речі. Ставте лайки, коменти під цим відео, розкажіть, будь ласка, про свої враження від моєї роботи. Ну і я вас всіх дуже сильно ціную. Всім goodbye!